то, чтобы пожрать, нахуй, обеспечить жизнь. Армія освободителей тянула трофеї, блядь. А побухать. Але, блядь, після піздюльки, блядь, покидали всю форму. Зато, блядь, планшет надо йому, блядь. Тисячі, полтори тисячі гривень, блядь. Тупо утирок, нахуй. Ну, віддасти хлопцям на нужди з воду. Що там? Ну, це воді, блядь. Ну, хоч одне радує, блядь. Армія освободителів, бля, покидала речі, бля, зброю. Передяглась в цивільну форму. Завойовану, блядь, освобожденную, блядь, у місцевого населення. І повтікала. І повтікала армія освободителів. Ну що я можу сказати, армія освободителі, від себе особисто дякуємо за те, що Збройні Сили України додавалась новітня їхня зброя. Ти що собі скажеш? Дякую за, блядь, за Збройні Сили. Значить, розвідувальний взвод треба переформатувати в розвідувальну роту нашого батальйону. Амуніції зброї нам вистачає. Слава Україні!